політичних, нечисливого руху, тільки підсудного руху, що розкладено. Сідок Кришко, із кортежу Дрибини, або вже судову розу. Назвіть себе. Кришко Тетяна Юріївна. Число місяця їх народження. 26.05.1985. Де ви народилися? Місто Штам. Вона ясна. Українка. Паспорт український? Так. Да. Сімейний стан? Дружний. Працюєте? Ні. Проживаю? Місто Бердичі, вулиця 3 Перемоги 5. Стіль адресу у вас там немає. Бердичі 60. Харятинська адреса. А там я вже не прошу. Де ви проживаєте в дійсності? В місті Бердичі, так. Ви ж приїхали автобусом дійсно. Суд не має повноваження для якого вашого місця проживання. Підсудно вам шукати, не? Так. Які стосунки? Ні. Не родичі? Ні. Неприязних немає, або навпаки товариські і дружні? Ні, немає. Потерпілу Шупрякову Ніну Олександрівну. Знаєте, не знаєте? Так. Які стосунки? Ні. Загиблого Шупрякова? Знову. Які стосунки? Ніяк. Не родичі? Ні, не родичі. Про що вас сьогодні будуть допитувати, знаєте? Так. Роз'яснюю вам, що вирок, попередній вирок обвинувальника в цій кримінальній справі був скасований, напевно, справа на новий судовий розгляд. Воно відповідно всі докази розслідується по-новому. В тому числі мають бути допитані ви. Розставлені боєдною Шупрякова. Зрозуміло? Так. Зрозуміло. Роз'яснюю вам, що ви є свідок у кримінальній справі, відповідно, якщо ви маєте право знати, про що взагалі вас будуть допитувати, маєте право не давати показання. Але виключно щодо себе або своїх дослідних, в тому числі, що закриває певні ознаки злочинів діях у вас або ваших родичів, або якщо це стосується якоїсь таємниці, яка охороняється законом. Маєте право на шкодування коштів, пов'язаних із явкою досудочної підтвердження документально, маєте право на безпеку, точніше, щось погрожує вам, вашому здоров'ю чи житті в цій кримінальній справі. Маєте право використовувати додатки, записи, якщо щось тяжко тримати в пам'яті, вам потрібно про щось пригадувати, яке стосується певна подстава справи. Ваш обов'язок розповісти про тих стан, які вам відомі. Далі відповідне запитання попереджаю вас, що ми відповідаємо з кримінальним. За відмову, далі показати безпідставну відмову, так що неправдиво показати. Завідомо неправдиво. Це статті 385-384 кримінального кодексу України. Зрозуміло? Так. Про відповідальність кримінальну зрозуміло? Так. Зрозуміло. Ми вас слухаємо, що вам відомо про обставлені справи, що пам'ятаєте, що там трапилось. Прийшла до мене тоді на той момент, коли ваша подруга каже. От, і потім вона дзвонила бабушку і ще хтось там з ним був, я вже не пам'ятаю, якийсь хлопець. Вони прийшли, потім він залишився з нею на ніч там в кімнаті, я зупинила бабуся в кімнаті, я знімала квартиру, і там в кімнаті було. Ось, а потім рано вона пішла на роботу, а він залишився з ним на кухні, сходив пиво, купив, так і відбирав це пиво, я з ним була на кухні. Прийшов Шупряков. Я йому відкрила, він сів, почав пити це пиво. Пиво закінчилося, бо Шуп сходив з ним в горілку напроти там самогонку. Сходив до самогонку вони почали пити. Потім Шупряков щось, ну, п'яний вже був. Ось. І там якісь суперечки між ними були. Бабушок встав, достав вилку з для мамалька мене. Стояли вилки, ножі, достав вилку і баками зробили так. Потім положив його на пол, вигнав мене в кімнату, виходить, я пішла до дитини, вигнав мене в кімнату, що там прибирав, потім затягнув його в ванну в кімнату, потім прийшла вже Наташа до мене. Ось, я вже розказала, як воно було. Вона побачила це все, він забрав нас мобільний телефон і тримав біля себе, не випускав нас. Була нас я, вона ми Наташа, і моя дитина. Ну і все. Що відбувалося, коли Гуменюк пішла на роботу, а Бабушок залишився у нас в квартирі? В
Галушук пішов по пиво, купив пиво і горілку. Приніс і пив це пиво, а потім пішов для того. А ви пам'ятаєте, чому він прийшов цей шутник? Ви його хтось запросив? Ніхто його не запрошував, він сам прийшов. Можете більш детальніше на словах розповісти, якщо пам'ятаєте, звісно, іменно момент, коли ви сказали, що, що встав, взяв пилку, де в цей час знаходились ви, де в цей час знаходився Шупряков, в якому відношенні один до одного вони знаходились, хто сидів, хто стояв. Я сиділа справа чи як? Ну, давайте... Галушук сидів біля вікна. Шупляков почти напроти мене сидів, виходить. Ну, і біля Галушука Шупляков сидів, я сидів. І він встав, пішов до мойки, взяв голову і хоп, бахнув. Він вів себе в резину, він мене пустив за шиєю, він пустив диван.
диван відірвав, диван відірвав мене там, там все це зафіксовано було. А чому ви порізали вигадали всі собі? Порізали я ніякі не робила, мені експертизували, я розповіла, що у вас були інші порізи. Ви з обумами одразу познайомилися, чи спочатку з яким братом? З Віталіком, старшим це. Були вигадали Віталік, старшим. Я жила з чоловіком, який на Кожанському собі, і вони дружили. Називайте його, будь ласка, цей. Шишкевич Олег Миколаївич. І при цьому познайомилися ще й з Шишкевичем. А коли ви дізналися, що Шишкевич Олег дав ваш нову адресу цьому нещасному Шупякову? Коли він до мене прийшов, я подивилася лазок і бачу, що він, хоча я його не запрошувала, ми не спілкувалися, якби не домовлялися про те, що він до мене прийти. Ви хочете сказати, що, як українці кажуть, це зненацька він? Зненацька, він прийшов. Прийшов до вас у цей день? Да. Коли це відбулося? Так. Да. Скажіть, будь ласка, ось Наталка виходить на роботу. Її знайомий, скажімо так, це ж не чоловік, а знайомий, да? Залишається у вас в хаті. Потім з 12 приходить до вас цей Шупляков, так? Так. І ви їх сажаєте в кухні, так, і починаєте продовжувати зранку, так сказати, вживати алкогольне напої, так? Це, ви це назвали п'янкою, так? А це було чомусь присвячено, чи просто ну, якийсь там стрес знімали, чи як це називається? Це було ну, просто так. Просто так. Да. І ви удвох з ним, з братом, загибло, Шупляково? Не було такого взагалі. А я ще не був. Значить, з ним в вашій кухні виховали товариночки, так? А потім, що у вас, як він каже, ви не дуже рівноважна особа, і ви його ще й обличчя порізали його стаканом. Такого не було. Не було такого? Ні, не було. До мене не приходили з самогоночкою, і я його різав. Скажіть, будь ласка, а ви готові так йому в очі на почній станції? Так. Да. Це сказати, що він... Але він тут навіть рубець шрам показував. Не знаю, звісно. Це не ваш? Дуже добре було бачити, видно, як наноситься удар. Я сиділа напроти Шупрякова і я бачила, як цей удар він наносить. Тому що це було збоку, не зараз, не зараз, це було збоку. Так. І я бачила, як це виконувалося. Це було спонтанно. Спонтанно. Так, ніхто цього не може дати, абсолютно. Ви тільки-тільки займалися, що розмовляли по телефону. Сутками, до вами, розумієте? Як же він у вас забирав телефон, якщо подивіться ваших роздруків, і вони є там, з одного телефону. Вас ще кажуть, деякі кажуть, що ще телефон був. До цього ми ще йдемо. Ви куди б хотіли? Дзвоніть. Хто вам хотів, теж дзвонить. Там є такі періоди, скажімо, 20-го з 13 до 14. Ви з Гуменюк там просто на телефоні сиділи. Правда, цікаво, що це таке? Значить, вернеться домой, він чим шута, і природно розговорювати. Як це він це забрав у вас, якщо подивитися, чи він за вас розмовляв з цими людьми? Було таке? Ні, розмовляла я. Так як він забрав, якщо зараз я буду просити для вашого допиту, пана голову, щоб він показав, а може і оголосив, скільки було дзвонків вам, від вас і так далі? Чи забирав вас так у меню? Побушок мобільний телефон, коли ви перебували в квартирі 20-21-го року. Вітрі, він у нас мобільні телефони не забирав. Що ви на це скажете? Це ви давали показання? Я не знаю, хто це було. Ну, давайте так, це після вашого току я буду просити суд, щоб він вирішив питання щодо оголошення вашого додаткового току 14.05.2011 року. Ваш, ну, нібито терорист, який вас заблокує в заручники, да, з вашої плотності, да, так, виходить? Він в дрібнязі п'яний? Ні. Ні? А як виходить, що його доставили на експертизу, що куча времени пройшло, і то експертиза дала, що він знаходиться в очі і слишком сп'янілому стані? Як це може бути? В
Так, ему пока доставили до экспертизы, он же еще в милиции побывал, то все, время прошло, то есть из него пары алкоголя еще выходили. Тогда же с этим выходом все равно он оказался древесный пьяный. По поводу вашей левой руки и рубцов от шрама, вы сказали эксперту? А вы можете показать сейчас, что у вас там на руке? Не можете показать? Можете сейчас показать? Вы не хотите показать? Вы хотите, чтобы это было экспертизой проверено? Можно и так. Так у вас там есть сейчас шрамы? Да, у меня есть, но уже очень давно есть. На какой руке? На левой руке, на левой. 10, наверное, это шрам. Ну, это вы как говорите, 10? Да, я эксперт, потому что, наверное, определить, сколько порезано уже у меня. А вы сейчас не хотите показать? Нет. Не хотите показать. А у вас действие какого предмета или предметов у вас эти шрамы? Нож. Нож? Да. У вас кто-то... Я сама. Сами? Да. По какой причине? Просто так. Просто так? Да. Я правильно вас понял, Светлана Юрьевна, что вы левую руку резали ножом просто так? Это еще было, когда мне лет 15 или 14 было. Я поссорилась с отчимом, порезала себе руку. А вы что, не порезали? Нет, конечно. Ясно. У вас были какие-то шкоды? У меня даже не было. Цей кудовик наносимся. Не делайте, дайте наносимся. Право на ліво, зліво на право. Ми правою рукою так вшили. А потім він положив так, стоячи тут буде, він положив його так. Так, отак. Він зверху вниз бив чи справа на ліво? Правильно на ліво. В сторону. Сторону? Ну, не так, а так в сторону. На предыдущих заседаниях вы утверждали, что по телефону вы его сами пригласили в квартиру. Я не помню. Так не помню, не пригласили в квартиру вы. То есть, если пригласили в квартиру вы по телефону, правильно? Я его не приглашала. А, не приглашали. А Наташа вас сколько часов пришла с работы? Уже темно было? Я не помню, по три дня не пришла. Ну, темно было? Когда совершил убийство я, да? Было уже светло? Было еще светло? Да, было светло, потому что это да, было светло. Это а когда она пришла, по три дня, я не помню, что было светло, читаю, но я тоже не помню, не буду говорить, потому что я не помню. Куда вот был непосредственно произведен укус? В шею. В шею. А предыдущие показания экспертизы доказывают, что это был укус в плечо? В плечо и шею, да, в шею и плечо. Так вроде бы или точно? Это было в шею и плечо, как-то. А в чем вы одеты были в момент убийства? В какой одежде? Я не понимаю. Вы сегодня показывали движением руки, как Шубляков был убит, да? Вы показывали, что Павушок наносил удар предыдущий, да? Да. Скажите, пожалуйста, вы сегодня показываете так, как показывали на воспроизведении Антонов некоторые события на Литворине, чьи наши показывали? Вроде так и на Литворине. Вроде так и на Литворине показывали. Уважаю, что весь обсерв и показания по трем, то мы еще свидер десятки раз сегодня при дании показаний пояснила на Литворине, на запитание, чтобы она не пометает. Якщо вона не пам'ятає, пам'ятає матеріали кримінальної справи. Якщо вона не пам'ятає, пам'ятає протокол судового засідання. Якщо вона не пам'ятає, пам'ятає технічний захист. Я дуже прошу суд надати можливість після оголошення, якщо суд погодиться з таким клопотанням, задовольнити його, зрозуміло, після оголошення кожного протоколу слідчої дії з її показань, надати можливість захисту, задати запитання щодо противоречий, які є в цьому протоколі і між її показаннями, які вона надає сьогодні. Я вважаю, що ніяка обмеженість часу не може зняти цю необхідність, оскільки справа дуже серйозна і вимоги захисного обвинувачення в дуже серйозному злочині і його чекає в випадку засудження дуже великий термін позбавлення волі. Тому вважаю, що суд має знайти можливість задовольнити це усне клопотання саме в повному обсязі. Дякую. Пункт перший кримінальної справи, також справи 31 до 54. Такого випадку свідком від 22 лютого 2011 року міста Бердичева.
22 числа ви говорите, далі подошла в двері, открила двері. Чого не було? Я відкрила двері. Та що там конкретно ключей було? Один. Ну, ви ж сказали, що він забрав з собою ці ключі. Так. Вернувся, вона дала б ці ключі, що ли? Я не знаю, як показали ключі. Я не знаю, як відкрили. Ви об'ясніть, пожалуйста, чоловіка обвиняється в преступлении, по которому йому дуже большой срок дається, якщо йому наказати. Це не шутка. Это не шутка, вы объясните, пожалуйста, как женщина оказалась у вас тогда? Я не знаю, я не хочу сказать, чем я буду дырявку уже поменять вообще, я не знаю. Да, я думаю, вы не знаете так же, как не знает этот свидетель, который вас допрашивает, да? Он тоже не знает, он не спрашивает вас. Ваши показания в этом протоколе видно, что вы, начиная с 19 февраля, заканчивая вечером 21 февраля, почти непрерывно вместе с Андреем употребляли спиртные напитки. Причем, вопрос я не закончил, он большой получается. Причем, даже, как вы говорите, после того, как Андрей на ваших глазах убил человека, вы после этого перешли в комнату с ним, потому что труп мешал, я так понимаю, в кухне выпивать, и там продолжили ступить. Потом употребляли напитки спиртные, присоединившиеся к вам губернатор Наталья. И били до тех пор, пока в дверь не позвонили, и вы, как говорите, не открыли дверь. Так где же Андрей вам угрожал или создавал у вас страх? Вы собутыльниками, по сути, были, пьяницами, которые вместе выпивали, сложивали спиртными напоями, да? Для этого протокола, ваших показаний видно, что вы лекались, боялась от бабушка. Где видно? Вы на него было таких запытаний, что я не дала какие-то. Ну, зараз я сам забыта. Да, я її боялася, тому що я її боялася. Він гарчав, він кухає, ви на її очах людину. Так з ваших же показів видно, що ви майже безперервно з ним зложували спиртними напоями разом. Я це не безперервно. Безперервно. Ну так це ваше показання. Безперервно, але... Ну, які це буде треба? Були перерви. А за якими ознаками ви, значить, определили, значить, що смерть настала? Все ж таки смерть – це коли жоден орган людини не працює. Ви що, перевіряли пульс там чи інше щось? Ні, я не перевіряла пульс, я просто побачила, коли я зробила наші замикати, тільки витерти, а ці руки отримали, наші відкривати. Потім в нього було жив, це вже не дивився, ну, взагалі, він ще потримав. Потім він витягнув пилку і кров прямо так от ручно почав лити, виливатися. Тобто багато крові почало виливатися. Багато. Я тоді сиділа вже на кучку, що воно застояння. Почало багато крові виливатися, я знаю, що в людини там 3-4 літри крові, і я так зрозуміла, що він обустроюється. Позиція бабушка, що ви там в той вечір різали собі руку. Чому? Зачем? А ви кажете, що він не бачите старий. Так якщо б він старий бачив, навіщо йому було показувати, що на той вечір у вас були ноги? Не знаю. Не знаєте? Добре. Але зрозуміло моє запитання? Так, я зрозуміло. Тобто він бачив ваші старі, і він ім'я перебувати не бачив, тому що якщо буде експертиза дасть, що це старий. Так. А нових немає? Я не знаю, чому він. Не знаю. Добре. Получається, що ви після того, як нібито Павлушок вбив Чоплюкова, ви вільно і спокійно маєте в розпорядженні мобільний телефон, через який ви телефонуєте і розмовляєте з Шашкевичем, який знаходиться в місцях позбавлення волі, розказуєте йому, що вбивство скоїв Андрій Балушок, і це вам вдається в той час, коли ви нам тут розказували і хотіли переконати головуючого суддю, що у вас не було ніяких можливостей нікому не подзвонити і нічого не розказати про те, що тут відбулося. Але ж ви захотіли повідомити людину, яка не знаходилася в вашій кімнаті, в квартирі, і була ніяким впливом бабушка, спокійно йому розказала, бабушок в моїй квартирі вбив людину. Так де ж бабушка цей вплив на вас, що не давав вам нічого зробити, повідомити когось там про те, що ви зробили? Так ви ж повідомили. Як же він вас забрав мобільний телефон, і якщо ви спокійно позвонили тому, кому хотіли, і сказали те, що хотіли. Є це? Я не пам'ятаю, так. Я не пам'ятаю, чи я Шашкевичу говорила про це вбивство. Це там де зняти, але я не пам'ятаю. Це такий нюанс, що я не пам'ятаю. Телефони він дійсно мене забрав, потелефонував.
звати. А як це ви шукаєте, що було не? Комусь я не могла. Шишкевичу я дзвонилася, йому говорила, але я не знаю, чи я перевіряла, чи ні. Я не пам'ятаю. Ви після вбивства по мобільному телефону з вашої квартири найомної, ви дзвонили Шишкевичу? Дзвонила Юрій, дзвонив присутності бабушка. Тобто і ви дзвонили, і він дзвонив? Так. Да. І ви розмовляли в присутності бабушка? Так. Да. Підтверджуєте, що в присутності бабушка сказали Шишкевичу, що тут у мене тут лежить? І це зробив бабушок. Не підтверджуєте? Тобто ви не підтверджуєте, що тут правильно записана ця частина ваших показань? Так, я ж на бутовку. А? На бутовку. На бутовку. Все буває, люди можуть і на бутовку. Чому вона рішила, що просила пишу її я? Як це я рішила? Я його не просила. Так, ну, було. Бачила це Наташа, може вона хоче говорити там. Я не знаю, як воно, що... Ну, проси мене за... між душею і плечем, ти... Так, між душею і плечем, якщо пишеться, показує, що тут на плечі, взагалі. Да, так, між плечем і шиї. Ну, да, на плечі. Не між, а на плечі. На плечі. Пишеться ж на плечі. Да, на плечі. Ну, просто сумніло. Скажіть, будь ласка, на запитання в цьому допиті, ви конкретно було запитання, тобто ну, конкретніше не буває. Чи мало ви змогу вільно вийти з квартири, ви відповіли так. Я та Гуменюк могли вільно вийти з квартири. Скажіть, будь ласка. Я не знаю, як пояснити це, тому що я таких слів не говорила. Ви не говорили про таких слів. А подивимось, хто вас допитував? Муля, ви знаєте такого слідчого? Може, це він із вас взагалі? Я не знаю, тому що я не знаю. Не знаю. Я не знаю, я таких слів не могла говорити. Не говорила. Але скажіть, будь ласка, це доктор? Якщо подивитися на початок протоколу, здійснено з 10 годин 20 хвилин до 11.20. А з матеріалу цієї справи, в тому числі з ваших показань, вибачте, я маю натякнути на це, вказати на це, ви на той час свого життя вживали алкоголь і вночі, і зранку, в будь-який час доби. То може ви не тверді були в міліції на допиті, ні? Такого не може бути. Не може бути. А в якому місяці? Це було 14 травня 2011 року. Я пам'ятаю. Не пам'ятаю. Добре. Тоді останнє ваше речення може вам роз'яснити ситуацію. Вас запитують, а чому туди ви не вийшли з квартири, і ви відповідаєте. Я буквально цитую вас, як тільки пан головуючий прочитав, я не можу інакше прочитати. Я весь час перебувала в стані алкогольного сп'яніння. А тому не зовсім правильно розуміла, що сталося, і не могла вірно оцінити ситуацію, в якій опинилася. Я не знаю, я не говорила цих слів. Ви цієї частини підтверджуєте? Ні, я не знаю. Ваша честь, я вам просив суд пред'явити свідку протокол з частини, де підписи є, і написано там протокол, так далі, як воно прочитано і так далі. Тому що є сумнів вже в мене. Ваш почерк чи ваш підпис? Є істина на першому аркуші, там де кровати для тебе зміни. Повертайтесь. Щоб вбивство було завершено, як ви сказали, ще було світло на вулиці. А як ви знаєте, в районі місця 17.40, це глибока ніч. То як виходить? Між вашим вашим я не пам'ятаю. Ні, ну ви тільки що відповідали, точка, було світло на вулиці. А що шляхом прийшов десь ближче до обіду. Я пам'ятаю, що ти рано ходив в магазин, купляв тюрю, купив. Це я пам'ятаю. Скільки це пройшло, я не пам'ятаю. Ну світло ж було. Я не пам'ятаю, чи було світло, чи тімно. Наче було тімно. Що такий час? Ну, поки вийшов позаміну. Підсудний сидів біля вікна. Потім встав, помився, взяв вилку і вдарив по терпілу. Бабушок взяв вилку гострої частини донизу і бив правою рукою в праву сторону. Чули? Я чула, так. Чула слова? Добре. Ну, там же шиї я ударила. А? Там же шиї я ударила, там же де? Він експерт розділявся. Та є фотографія, де ви показуєте під фото 45 градусів. А сьогодні ви намагаєтесь нам показати горизонтальні, і у вас рука не поворачує. Ну так от не вдарив. Як? Ну так зараз вдарив. Куди я знаю, чи 45, чи 35, чи 25, де ж ви? Ви тут
кут, в яким удар виделка дійшла до шиї. Можете зараз точно сказати? Ну так. Да. Покажіть. Ну так, да, прямо так. Да, да. Так це не горизонтально виходить? Все ж бачите? Ну так, да, так, да, так, да, так. Да. Ну не так, а так. Я не так, ми так. Так, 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 Острий сечений донизу. Так? Взяв. Так. Ну не так. А як так? Не острий сечений донизу? Отак. Я не фізик, я не математик, я не... Слова не скажіть, тому що пан головуючий правильно вам казав, що відео немає, протоколь немає відео. Тому скажи, вертикально, тобто зверху донизу. Горизонтально, тобто збоку, розумієте, так? Або між ними. Сьогодні було здійснено дзвінок експерту, і ми особисто не було відомо, що те, що сьогодні має бути допитатись судового засідання. Він повідомив, що знаходиться на лікуванні до 17 числа. Тому я вважаю, що слід повторити приклад вказаних свідків, враховуючи цю дату. Враховуючи, що той раз задоволено було про доручення слідчих, підтримати так само доручення. Так. Зрозуміло, присваритись. Ось всі, я підтримав Сокурова з даного випадку. І в мене є питання. Я вважаю, що хоч, як кажуть, доведеться викликати до суду слідчих, які працювали в цій справі, у кого було впровадження ця справа, значить, і тому просив би суд розглянути питання щодо виклику до суду і допиту в якості свідків слідчих Мулера і Димченко. Оскільки є підстави, по поводу з приводу Мулера, прямо свідок сказав, що значить, є питання до протоколу. А також і... Давайте вирішимо це, коли не допустимо. Тому вашого не заперечуємо. Враховуючи, що було заявлено ряд обставин з'ясування щодо законності отримання інформації і джерел до вказування по Кримінального кодексу судодавання клопотання, виключення для допиту як свідків, свідчих Димченка і